Чи є правда у світі? Де правда зарита? Чи є у правди межа? Межа правди з Юлією Винокур. Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють. Христос воскрес! Воістину воскрес! Шановні глядачі і дорогі гості «Межі правди», наш колектив програми і генеральний партнер, будівельна компанія «Креатор.Буд», компанія, якій довіряють, вітаємо зі світлим святом і зичимо всім вам міцного здоров'я, гарного настрою, творчої наснаги і віри в свої сили. Це «Межа правди» і ми починаємо. До розмови в студії ми запросили духовних осіб, представників різних гілок християнства. І давайте знайомитися. Отже, від церкви, від церковної громади Української греко-католицької церкви, отець Іван Січкарик, доктор біблійного богослов'я, церква Пресвятої Тройці, місто Тернопіль. Вітаємо вас на сьогоднішній програмі. Дякую, Христос воскрес! І від Української автокефальної православної церкви отець Дмитрій Лисак, настоятель церкви Воздвиження Чесного Христа, що у Тернополі, митрофорний протоієрей. Також раді вас бачити сьогодні в нашій студії. Христос воскрес, дай Бог здоров'я, вітаю всіх з Великодними святами. Воістину воскрес, щиро дякую ще раз, що завітали сьогодні на третій день свят в нашу студію для спілкування з глядачами програми «Межа правди». Хочу сказати вам, шановні гості, і нашим глядачам, що Київський міжнародний інститут соціології визначив найулюбленіші свята українців. І отже, виявилося, що 83% українців люблять Великдень. А за ними вже на другому місці Новий рік і на третьому Різдво Христове. Отже, Великдень 83%. От такими є уподобання наших українців на сьогодні. А скажіть, будь ласка, для вас, для кожного з вас, як християнина, що означає це свято? Що означає Воскресіння Христове? Ну, прошу. Ну, якщо для мене, вже на моєму віку, 66-й рік, то певні, що це найщасливіше, що я вже прожив такий свій час. І друге, з дитинства, пам'ятаючи про Пасху Христову, яка ж в тодішній час була заборонена для нас, яка була, велося це все підпільно після воєнних часів. Це є найкраще те, що є, бо ми всі рихтувалися до Пасхи, бо Пасха була найсмачніша. Пасху, яка це свячували таємно, підпільно, яка це пекли її, ми вже чекали з великим натхненням, все це пахло гарно, яка це смачно було, бо був недостаток в їжі. Це зараз все є в достатку, що людина цього не потребує. А тодішня Пасха, це було щось надзвичайне. Звичайно, тріумфіально. Ну і ми вже й молилися, підготовляли нас особо бабця, мама, особо наші бабці і мами до Пасхи Христової. Ми вже тайно ходили до сповіді в тодішній час, бо вечором, як ми ще до практично до сповіді ще щось поїли, там дали ще там молока чи чого-небудь, що ми ще посповідалися. Ну, вже коли ми посповідалися, то вже били поклони, вже молилися, вже доказав, читали там акафисти, старалися то все проходити в мирі, щоб ніхто, не дай Бог, щоб хто посварився, ніде хто, щоб комусь відповів якась голосним, гучним голосом, то ми вже себе якась ректували. А раненько вже практично в 5-й годині ми вже старалися прийти до церкви, у нас була по Кропивні, це каплиця, і старенький священник такий Юстафій Романів, Романюк, верніше, то він вже таку з дяком читану цю доказав легеньку літургію, і нас практично тихенько посповідали, ми таємно ховалися і тікали додому. Це ваші спогади, отче, з дитинства. І, певно, найсмачніша Пасха – все-таки дитинство. Бо тому, що мало того, бо не було й такої одіжі після воєнний час, кожному ще щось перестаралися. Кому туфлі, тобто мештами казали. А, до свята ще й були й подарунки. Подарунки. Боже, ми вже чекали від мами, що ж вона нам придбає, що купить. Який там доказав одіжі. Кому вже там гарну сорочку вже вишили, кому там вітрівку, то тепер так мало то слово вживають. А це блюзочка така з рукавцями, з кишеньками, там різними замочками. Так, кому штани? А штани то їздили сюди до Тернополя, міняли, хто там за яєчка, хто курку продав, а такого матеріалу особого не було, це був якийсь цейговий матеріал, це тепер навіть того слова не чують, що таке цейговий матеріал.
І все це підготовлялися, вже старалися, готували практично квіти різних, щоб такий гімбльовок вирішали. Кожна мама в кожній родині робила це все підпільно, навіть вночі, щоб діти не бачили, бо кожна сусідка випитувала дітей: слухай, твоя мама, як там, які там квіти робить, так, о, так, а що? Тобто, все, тобто, що було в секреті. Оригінально і в секреті. Але в секреті. І тоді вже це обвішували, і образи обвішували. Я вам щиро вдячна за ваші спогади. Отче Іване, а ваші спогади? І для вас це свято що? Воскресіння Христове – це є свято, торжество, торжеств. І це є основа нашої християнської віри. Я б сказав, що його, очевидно, що святкують на різних рівнях. Для дітей воно сприймається по-особливому, але коли людина стає доросліша, вона тоді має увійти в розуміння того, що Христос вмер і воскрес для того, щоб ми осягнули життя вічне. Очевидно, що вертаючись у своє минуле, я можу відзначити кілька таких елементів. Насамперед те, що я був у церкві і прислуговував у вівтарній дружині. Для мене зворушливий момент є це тоді, коли на пасхальній утрині ми виходили з церкви і йшли зі свічками, і хор співав «Воскрес Ісус у гробу, як і провістив». І кругом було темрява, а свічки світили, і для мене це була зворушлива картина. Другий момент – це тоді, коли ми з сестрою їхали в інше село на пасхальне богослужіння і в машині переховувалися, бо директор школи ходила і шукала дітей. Батьки пішли. Перевіряли там. Так, дивилися. А третій момент – це є те, що Пасха завжди – це є внутрішня радість, очищення, це є приготування. З трепетом душі чекали цього дня. І це було найважливіше. Дякую і за ваші спогади. Продовжуємо розмову. Безпечно. І готуючись до нашої програми, на сайті телекомпанії ми розмістили опитування. І воно звучить так. Великдень для мене. І відповіді. Найважливіше християнське свято, що символізує перемогу Ісуса Христа над смертю, 56% сказало. Ну, люди продовжують голосувати. Можливість переосмислити та змінити своє життя на краще – 23%. Великий день за народними уявленнями або частина культурної спадщини – 8,5%. От ви бачите, зараз є ці цифри на екрані. І ще одна нагода – зустрітися з рідними та друзями. Також 8,5%. І звичайний вихідний день – 3%, так сказав. Ну, це також їхнє право і їхня думка. Отже, найбільше 56, найважливіше християнське свято, що символізує перемогу Ісуса Христа над смертю. Ми посвятили великодні кошики, в яких паски, пахучі, як ви сказали, страви, відвідали рідних, близьких. Обряд гарний, але що за цим обрядом? Що означає для кожного це свято, яких дотримується традицій? От з такими запитаннями ми вийшли на вулицю сьогодні і запитали у тернополян. Давайте послухаємо, а потім обговоримо. Увага на екран. Я взагалі-то не місцевий. Я з Москви. У вас у Москві святкують Великдень? А як же? Там всі праздники празднують. Ну, в зависимості від кармана. Ну, Пасху ми відмічаємо так. Ну, скромно, але відмічаємо. Відмічаємо, звісно, як і везде. Я ж говорю, все по-разному. Хтось йде там, всі сім'ї в церкві там ходять, там. Хтось ну, прийде там на 5 хвилин і потім домой. За стол, за стіл. Звичайно, святкова в Тернополі, як всі люди. Тут церкви, там пообідали. У мене жінка хвора, так що я не можу собі дозволити десь піти поїхати, розумієте? Я їздив до бабусі. Ми святили кошечки, яєчка, а потім ще поїхали святкувати. З дитинства гаївки були. І то при тому настільки знали, молодь дуже багато співала, знали, вчили їх. А зараз цього немає. Чому відроджується? Ну, може, десь по селах, може, відроджується. Але я дивлюся, тут немає в Тернополі так, щоб дійсно так масово. Ще були своєрідні ігри. Та не тільки молоді були ігри, але так як я сприймала навіть мала, що навіть трошки жорстокі якогось ремінця, то вони бавилися. Ну, бавилися голубки, то нас називали голубка, водили голубку. Ну, це воно було так якось романтичніше. Були в селі батьків, давно вже не бачились, бо були далеко, а тепер приїхали і
Приємно було просто. Ми ще були в понеділок, на зливаний понеділок, ото обливались. Це ще залишилося. Ще покліще, ніж нас колись. Ну там така хлопців компанія, десь чоловік було 10, може більше, пішли в сторону, де, ну, напевно, там дівчата якісь. Прийнято, що хлопці обливають шуму і весело. Дівчат, молодих дівчат, також ця традиція збереглася. Так. Багато зараз приємно, що зараз багато повертається вишиванок, багато з одягу, це вишиванки, дівчат, хлопців. Хоч він не такий, як колишній, це строго український стиль, але, от, наприклад, джинси і вишита. Вчора ми бачили одну дівчинку, що, ну, взагалі і стильно, і можна дати і сучасно, і все таки. Ну, дуже сподобалося, дуже сподобалося. Пасочку, ти ходила святи до церкви? Так. Мала свій кошечок? Так. Я їла пасочку, печене яєцько. З дітьми ви відмічали це. І дуже-дуже свято було велике, і гарно було, і перший день були у одного сина, на другий день прийшли до іншого, до другого приїхали, до іншого, так. Приїхали всі львов'яні наші родичі, і було дуже весело і гарно. Стіл має бути накритий, щоб все було, значить, ну, то, що після церкви, все, що в кошику було, поставили на стіл. І перше поїли трошки яйця, трошки відрізаного, потім саме яйце, потім помідорку, там все, і ковбаску, вже все пішло. Ми збиралися з сім'єю, з родиною, я зі своїми батьками, з братом, з сестрами їздили також до моїх рідних, до бабці, до діда, також святкували з ними. Що ти робив на Великдень? Всі святили пасочку, їли яєчко. От що ти робив? Розкажи, будь ласка. Так само їв яєчко. Їв яєчко. А ще? І квіточки їв, тільки пасху я не хотів їсти. Це межа правди, ми продовжуємо, ну, чули, так, він солодкий, їв квіточки, а Пасху не хотів. Такі мої думки, так люди святкували, так. Ну, частина з них, і бачите, вони різні, і от що вас вразило, що, можливо, ви почули цікаве для себе? Для себе я цікаве почув те, що люди завжди намагаються це свято святкувати разом, тобто їдуть до своїх рідних, це є ще одна нагода, щоб з ними зустрітись. Але насамперед я хотів би відзначити те, що важливим є для кожної християнської душі. Напевно, що ці люди, які святкували Пасху і святили її, то насамперед вони пішли до сповіді, до святого причастя. Тому що найголовніше – це зустріти Христа з чистим серцем. Це найбільше в житті людини, щоб людина перебувала в освячуючій ласті і таким чином готувалася постійно через ціле своє життя з воскреслим Христом. Очевидно, вже як наслідок цього, це є вислів і радості, це є і святкування, це є зустрічі. Тобто людина, яка перебуває з Богом, вона тоді є щира і відкрита до інших. Людина, яка є без Бога, вона в більшості випадків бачить лише саму себе, і їй важко піти на контакт з іншими особами. Спілкування для вас очі? Безперечно, сама Пасха, вона і показує людям, що людське життя є недаремним. Якщо реально розібратися і подивитися на цей Божий світ, то ми б сказали, що ми є всі смертні, і це, що нас окружає, і ця німена, і тварина, і пташина. Але настільки Ісус Христос підняв духовну людину до такої висоти, що вона хоч знає, що вона є смертна, але вона себе робить безсмертною, бо тому, що Ісус Христос воскрес із мертвих, Він і смертю смерть подолав. Тим самим людина, якби й знала про саму смерть, вона б ніколи нічого не робила, не дбала би. Але раз є перемога над смертю, то людина себе рахує вічною і знає, що вона тимчасово живе на цій Божій землі. А це тимчасове життя – це підготовка до Царства Божого. Скільки людина зробить добрих діл на землі, стільки буде мати оприділена її душа. Господь вибирає життя для людини. І людина повинна, бачачи цей світ, дякувати Господу за те, що вона бачить цей Божий світ, спілкується, і це, що в природі, що існує, ця німена пташина, все працює на людину, щоб людина була паном на землі, і вона повинна завдячуватись. Ісус Христос взяв практично тягар на свої плечі, і практично Він не хотів, щоб
Ісусові Христу служили люди. Він прийшов показати, щоб ми один другому служили, щоб ми один другого поважали, щоб ми один другого зустрічали, щоб ми любовно поставилися до другого. Адже ж Ісус Христос потерпів заради нас, заради нашого спасіння на тій Божій землі. І ми повинні дотримуватися тих 10 Божих заповідів і того закону Божого. Адже через мене ви війдете в Царство Небесне. Ісус Христос сказав, це є великою справою. І нехай дійсно це життя буде радісним. І це, що спілкування я бачу цих дітей, вони його запам'ятають до смерті. Я знаю своє дитинство і кожен з нас, як це прекрасно, як то готувалася навіть ця Пасха, навіть тайно, щоб ніхто не бачив, щоб день часом не... Що то все приходилося з великим, як кажуть, піднесенням, духовним піднесенням, щоб ця Пасха дійсно духовно втілилася в нас, освячена, що ми її споживали і духовно піднеслися до Господа Бога, і були спільниками тої радості і зі святими, і ангелами, і тими пророками, проповідниками, просвітителями Христової Божої Церкви. Це є найосновніше. Я продовжу, я переб'ю вас, перепрошую, але продовжу вашу думку на підтвердження, що керівник департаменту інформації Української греко-католицької церкви отець Ігор Яців в інтерв'ю напередодні свята сказав, що важливий момент те, що Бог потребує людини, а не тільки вона одна шукає за Господом. І задля того, щоб людина була з ним, Господь готовий на таку жертву. Він готовий помирати на хресті в ім'я того, аби витягнути людину з гріховного провалля, привести її до спасіння, до Царства Небесного. Це той ключовий момент, каже отець, який вирізняє Великдень з-поміж інших свят. Тобто не лише людина шукає Господа, а й Бог потребує людину. Ну, так вважає отець. Добре. Отже, завжди людина є людина, і світ є подібний до блудного сина, який ходить і шукає кого? Господа. Але тут ще я б хотів підкреслити, продовжуючи цю думку, наступне. Такий відомий філософ, феменолог Мірче Іліади, він написав книгу «Сакуре профано». І він хоче показати, що людина у своїх пошуках, у своїх життєвих різних ситуаціях завжди намагається відділити те, що є святе, і те, що є буденне. І, власне, спостерігаючи і дивлячись на відповіді цих людей, від малого до великого, бачимо, що прийшов інший день в їхнє життя, день незвичайний. І коли людина вміє відділити в своєму житті те, що її щоденне, а те, що є святе, коли вона входить в контакт з Богом, розпочинає свою молитву, вона, власне, стає на шлях дороги до спасіння. А я вам вдячна. А скажіть, будь ласка, отче, от ви сказали, смертю смерть подолав, тобто перемога життя над смертю і радість воскресіння, про яку ми зараз говоримо, головна засада віри християнської. Але що все це означає для нас всіх? Ви розумієте? І навіть для тих 3%, які для сказали, що це звичайний вихідний. Ви розумієте, людина повинна зрозуміти, що те тимчасове, я хотів би продовжити, тимчасове життя на землі, то підготовка до Царства Небесного. Скільки людина завартує, стільки буде мати. Якщо людина живе і дотримується Божих чеснотів, як любові, поваги, пошанівки одне до другого, якщо діти шанують батька і матір, пам'ятають заповідь Божу, якщо вони вшановують і старших, і з повагою ставляться, то вже у них проява тої любові є. Вони ніколи не вчинять зла. І тут пошук уже самої людини є практично вже підготовлений, бо Ісус Христос сказав, що як загубились ці одна вівця. Він сказав чітко ясно, 99 є, але ми повинні радіти, що ми знайшли соту. І цей наша, доказав, місія, як священників, знаходити тих людей, відвертати від того поганого, яка, бо тих поганих звичків, то від тої наркоманії, таксоманії, від п'яянства, від різного блуду, і направити людину на правильне русло, щоб вона зрозуміла, що вона є витвір Божий. Адже людина створена на образ і подобу Божу. Вона має мову, вона має слух, вона має серце, вона відчуває, вона може писати, розказати, вона може навчити, вона може передати іншим. І це йде з покоління в покоління, і людина часом тим нехтує, що маючи мову і язик, вона нехтує тим, що її Господь обдарував таким великим даром. А раз її Господь обдарував даром, то вона і повинна прославляти своїми устами Господа. Це є надзвичайно. Господь її
не питаючи, дав життя, і буде не питаючи забирати. А вже в якому часі? Це вже від нас. Але ми себе повинні готувати до зустрічі. Ми самі повинні зустрічати Господа. І серцем, і душею, і помислом викладе свій комір своїх сердець. Ненавість, злобу, любов, повагу один до другого. Не шукати в нікому зла. Оце є саме основне – любов. Дякую. З любов'ю ми зустрічаємо першого глядача. І давайте послухаємо. Давайте. Слухаємо вас. Добрий вечір. Добрий вечір. Хочу дуже подякувати вам за програму. Хотілося б більше таких програм на телебачення, тому що це піднімає дух великодній, настрій гарний дарує. Дякую вам. А ще хотіла запитати, зараз дуже модно багато всього ставити в кошики великодні. Скажіть, що має бути в кошику обов'язково? От, і що символізує? Ну, хліб, паски, можливо, висунок, що символізують ці продукти, які ми в кошик ставимо. Що обов'язково і з чого, може, не варто тоді ставити в кошик? Дякую. Дякуємо і вам, дякуємо. І що от за вашим досвідом, а що вас здивувало? Що ви побачили в великодніх кошиках, щоб, на вашу думку, не повинно би там бути? І що ви так запитала глядачка, що би мало бути? Ну, давайте, просто. Ну, саме основне, людина – це перша Пасха. Пасха і священне яйце, крашанка. Ну, крашанки – це різними способами малюють і так далі. Ставлять хрін, яка ця. Ставлять всякі ковбаски різні. Та практично все ставиться. Я би тільки не бажав поставити однієї горілки, як часто буває, що навіть і ставлять. Горілку ставлять. Горілочку ставлять. Ну, там вино, то само собою. Бо, кажуть, вино веселить душу чоловіка, але можна від вина впитися і можна завести в блуд. Але це би не бажано, бо як часто густо буває, або навіть приходжу не раз і на гробах ми правимо там керішок, і там навіть частинку налито і стоїть на гробі. Не розумієте, так би то продовження того п'янства. Адже ж людина в п'яному виді що може зробити доброго виду, чи вживаючи алкоголь? Це вже практично сімейна трагедія і родинна, так що я би то не бажав цього робити. Дякую. Отче Іван. Коли ми беремо молитву слов і читаємо молитви на освячення пасок. Отже, там є чітко сказані певні речі, які мають бути в великодньому кошику. Насамперед, це є хліб. Хліб – це є життя. Також яйця, так говорив отець Дмитро, ті крашанки, писанки, вони символізують, що, отже, з того яйця виходить нове життя. Також і Христос. Він дає нове життя, це життя є вічне. Крім того, ми говоримо масло, беремо також сир, і ці речі освячуються. Інші, вони вже є як додаткові, але очевидно, що люди сьогодні мають, можливо, трошки кращий достаток, можуть поставити якийсь огірок чи помідору, але щоб це входило в саму суть, отже, сама суть – це є хліб, це є сир, масло, яйця і також м'ясо. Чому? Дуже коротко. Коротко, бо є Христос глядач з мобільного. Христос переміг смерть, і тому на Пасху після посту людина бере участь уже в весільному бенкеті, немов би однією ногою ступаючи в Царство Небесне. І тому стіл старається зробити, як наче Бога, багатшим. Інші там паспорт чи інші речі не потрібні. Тому що це вже є певно роди забобони чи якісь певні такі вірування. Людина має вірити в самому Богу і через віру спасатися. Щиро дякую. Дякую глядачу. Доброго вечора. Слухаємо вас. Алло. Чуємо вас. У мене таке питання до вас. От чому мучиться справжня назва Пасхи? Адже переклад з єврейського вона означає Песах, якщо я не помиляюсь, тобто визволення єврейського народу з рабства. Яке не має нічого спільного із Великоднем, який святкували тисячоліттями українці після весняного рівнодення, і тому називається День стає більшим, і його називають Великоднем. І тоді почуться не Пасхи, а Бабки. І адже ще в 17-му, до 17-го століття, наскільки я знаю історично, це відомо всіх в усіх країнах світу, на Великодень, коли люди приходили святкувати з крашенками, писанками, священники були реально незадоволені цим, тобто ще крашанки вони називали поганцями людей. Це було заборонено. Це написано в усіх історичних книжках, в усіх архівах світу. І от чому сьогодні це велике свято Великодня переробили в Пасху? Люди просто не знають, чи саме слово Пасха святкують і так от
Дякуємо дуже. Дякуємо за ваш інтерес, за ваші знання і за дзвінок, звичайно. Ну, отже, Великдень, як сказала глядачка, ще до історичних свят, до християнських свят, перепрошую, тобто на пошану сонця і зустріч весни, а Пасха, як сказала, юдейське, але у нас от обряди, ці традиції частково перейшли вже і до християнства. І от запитую, чому. Але давайте так, щоб більше хочеться почути. Я розумію, що тут людину тривожить, бо вона хоче піти чи в Рунвіру, чи ще кудись. Хоче ніби повернутися назад, то, що було колись в нас, поклонялися стриж Божу, влас Богу, Богу сонцю, Богу вітру, як часто це густо буває. Але і ті традиції людські збереглися. Чому збереглися? Християнство у нас вже прийнято більше як 1000 років. Але і ми раніше знаємо, що були. Адже тут на Україні у нас. На Україні. Ще до того, як князь Андрій Первозваний, який пішов і до Гирли Дніпра, і поставив хрест на Кручик і тому подібне. Щодо самої Пасхи і переломлення хліба, Ісус Христос на Тайній вечері, він же ж переламав хліб і роздав своїм учням і сказав, пийте, то їжте це хліб, це тіло моє, а вино це моя кров. Друге, щодо Пасхи самої виходу з єврейського народу, це правда, бо тому, що євреї вийшли із неволі єгипетської, і всі збиралися в Єрусалим на день цієї Пасхи. І якраз Ісус Христос, якщо на Пасху йшли воїни, і, буду казав, тріумфально вели там, що буду так казати, вели рабів і так далі, то Ісус Христос їхав на ослі з миром. Він не був як воїн, він був принижив себе до раба. Хоча діти кричали, Осанна вишні, благословен, хто йде в ім Господня, більше Господні і так далі. Ісус Христос в'їжджав в Єрусалим, плакав за ним. І тим самим знав, що через тих, буду казав, 78 років, чи скільки буде камня на камні, не зостанеться. Але Ісус Христос прийшов для того, щоб перемогти смерть, щоб взяти хрест на плечі, винести на Голгофу заради людей і ради спасіння. Спасіння людей. Друге, він взяв тягар ці, буду казав, за наші гріхи. І ми сьогодні повинні це все виконати. Раз це християнство прийшло, вже, буду казав, більше як 2000 років існує, а в нас як більше 1000 років, то ми повинні дотриматися. Значить, Володимир побачив в цьому спасіння, а не в Ренвірсі чи там іншому, і так традиційно. Кожний народ має свою традицію. Якщо ви взяти арабів, мусульманів, інші, вони там теж, якби ми подивилися на їх, то навіть часом стає смішно. Але це їхня традиція. І церква якраз і зберігає ті традиції. Зрозуміло. Щиро вдячна. Отче Іване. По-українськи є Великдень. По-грецьки це є Пасха. По-єврейськи це є Песах. Означає проходити повз або перехід. Коли ми відкриваємо Новий Завіт, Святе Письмо, ми читаємо в апостола Павла. Христос – наша Пасха, непорочне ягня. Старий Завіт – це є прообраз, отже ж, Нового Завіту. Все, що відбувалося в Старому Завіті, в певний спосіб, отже ж, відображає те, що Христос вповні зробив. Людина намагається пізнати Господа. І тому Христос довершив правдивий перехід. Це не є лише вихід з якоїсь неволі, з рабства, а це є перемога Бога над смертю. Перемога Бога над злом, щоб людина отримала життя вічне і могла успадкувати Царство Небесне. І тому християнські звичаї, тобто завжди в тропарях, в молитвах ми говоримо, що Христос є правдиве світло. Він є правдиве сонце. Людина те, що пізнавала сонце, уявляла, що це є щось велике. Але Христос є той, який подає людині правдиве свідчення, ким є Бог і яке є покликання, завдання і життя людини тут на землі. Та тут ще навіть саме я хотів би додати, літо вичислення йде якраз від Ісуса Христа. І якраз те і цьому літо вичислення. Чому ми повинні відкидати, йти назад, вертати себе. Значить, якщо ми відходимо, то нам треба тоді літовичислення змінити його зовсім інакше. Бо ми християни. Так. І від того і весь світ чомусь це доказав приймає і іменно від Пасхи Христової. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, відчути істинну радість, єдності з воскреслим Ісусом Христом, відчути Його благодать. Що це, на вашу думку? Словами людськими є неможливо передати духовні почуття людини. Але церква, намагаючись впровадити людину в життя таїнственне, тобто зустріч з Господом Богом, це довершує через піст. Хто правдиво постив, той дійсно може на Великдень відчути духовну радість єдність з Господом.
До посту долучається очищення душі через сповідь, через те, що людина кається, те, що вона зробила не так в своєму житті, тобто кається за свої гріхи і бажає поправитись. І, власне, коли є сповнені ці духовні речі в її житті, в її душі, вона може духовно пережити Пасху, відчути радість зустрічі з Господом, який приходить і її спасає. Такий відомий богослов Марко Рупнік, коли говорив вхід Ісуса Христа до аду, чи просто показував, як диявол зрадів, що ще один прийшов, ще один помер, хотів зловити Христа і не мав за що. Чому? Тому що людину є за що зловити, є певний гріх. Христос був без гріха. І тому для нас є важливим, ми єднаємося з Господом, ми стаємо на дорогу спасіння. І духовна радість – це і те, що людина має сенс свого життя, вона знає, для чого вона живе. Для того, щоб сповнити волю Господню і осягнути єдність вічну з Господом. Щиро дякую. Благодатним називають і вогонь. Отче, який, ну не знаю, хочу від вас почути, скільки вже часу він в храмі гроба Господня в Єрусалимі сходить саме напередодні Великодня. Іменно, і що це за таїнство, що це за дійсно, на вашу це думку? Дійсно, Бог, це дійсно велике таїнство. До Бога звертається. Навіть були такі випадки, коли араби і турки були захопили гріб Господній, і коли заборонили і закрили, поставили сторожу і не допускали християн, щоб запалився огонь, то хто бачить навіть ці фотографії і так далі, іменно в цей день Пасхи нашої, православної Пасхи, запалюється благодатний вогонь. Більше один раз в рік. І тим самим, коли були замкнені двері, то є, коли хто бачить ту фотографію, є колона. То ця колона має тріщин, то люди стоячи молились і плакали, бо хотіли цього блага. То колона розкололася, і це історично є правдиво. І ці свічі, то всі, хто тримали, цей вогонь запалився. І традиційно практично розноситься вогонь благодатний по цілому всі християни, і католики, і православні, і інші, якась стараються цей вогонь принести, запалити, передати всьому світу вогонь любові. Бо через вогонь йде очищення. Через вогонь йде все. Вогонь – це є життя. І хоча, яка не дай Бог вогню, але вогонь – це є дійсно, беремо свічку, практично йдемо, хрестимо дитину, це є символ духовного очищення. Молодь йде до вінчання, свічки дається, це є очищення. Ставимо за упокій душі свічечки для очищення душі наших рідних, близьких, знайомих. Свічка – це є, і Бог казав, вогонь – це є все для нас. В любові, бо я ми кажемо, вогонь любові до всіх. Вогонь любові. Добре, очищення. Дякую, отче. Завжди людина, коли читає Євангелію, наприклад, від Івана, наступне там є записано: «Бога ніхто ніколи не бачив, єдинородний Син, який об'явив нам». Для того, щоб людина могла доторкнутися до трансцендентальності, пізнати Бога в своїй суті, вона цього не може зробити. Але принаймні зробити певний крок може. Бог, щоб полегшити їй цей шлях, дає певні якісь видимі знаки у світі. І це є різні чуда. Тобто це є та рука, спасаюча Господня, для того, щоб ще раз скріпити віру в людей. Подібно, як апостоли потребували певних чуд, для того, щоб їхня віра стала сильніша. Подібно також і в наш час. Бог в різних ситуаціях подає нам певні ті знаки, щоб наша віра була сильніша. Тобто одне із чудес. Так. Нинішнього часу, яке вже триває багато років. Так. Пасхальні звичаї, традиції, символи. От правда в тому, що не символи основне, як ви вже говорили, а сам Христос. Але свято, воно справді багато на традиції. І я зараз попрошу своїх колег підготувати наші зйомки щодо наших українських традицій. Я про гаївки зараз говорю. Угу. Хочу сказати, що справді погоджуюся з тим і читала от спілкування людей на сайті про те, що говорять, що для кожного важливо, щоб в душі у кожного була духовність, були збагачені цієї духовності, і важлива істина, що Бог – це є любов. От, ну, як на мене, я такий підсумок для себе прочитала. От
ви вже сказали, яке значення має і Пасха, і писанки, наприклад, і навіть м'ясо говорили про те. Проте ми поговорили, що би мало бути в цих великодніх кошиках. І хочу запитати, а от на вашу думку, чи не перетворюється сучасне життя на, з такою підготовкою до свята, коли на столі має бути все і багато, і люди про це говорили, на комерцію? І чи комерція цим не користається? Ну, відомо, що на Заході, в Європі, там, в Америці скромніші всі ці столи набагато. От як ви думаєте? Ну, будучи в Америці, в Канаді і в Європі, переїжджаючи, дійсно, там традиційно дуже мало, навіть в Польщі і так далі, в Італії. Я дивився, там проводять практично через Різдво чи Пасху, там буквально один день зійшлися родинно, посвяткували там і так далі. Багато дечого традиційно вони відкинули. І це є дуже погано. Я коли був в Канаді і зустрічався, там приходили одні люди, вони хотіли бачити, якраз Різдво було, вони хотіли побачити, як ми святкуємо українці Різдво. І коли вони приходили, і навіть ці китайці, і інші приходили до церкви, і німці, і французи, і тому подібне, бо тому, що вони хотіли побачити це дійство українці, які за межами України, угу. Наскільки вони згуртовуються, так вони, побачивши це все, бачили, як то все гарно зібралося, як то родинно і сімейно, і так далі, то ті всі страви і так далі, то все, що готується, і пісні, і тому подібне, то вони казали, що ми найщасливіші люди в світі. І ви ніколи не нехтуйте тим, що ви є якимись менші із всього цілого світу. Ви зберігайте ті традиції, бо ми їх мали, і наші рідні загубили, ми тепер не можемо то традиційно відродити, бо воно пропало, кануло, бо, як кажуть, в небуття. А ви жийте цим духом і будете показувати світові, що ви є дійсно настоящі українці, і ми повинні гордитися тим. Це гордість України. І я би хотів підкреслити для всіх нас, не падайте духом, любіть свою мову, любіть свою культуру, любіть свої традиції, звичаї, вбирайтеся в своє традиційне, гарне, оспівуйте, доказав, і народження Христа, і воскресло Христа. Це наше життя, бо Христос – нова Пасха, Христове життя, доказав, Христос – це спасіння для людства. Зрозуміло, щиро дякую. Отче Іване, чи не перетворює сучасне життя свято на комерційний проект? Ваше питання дуже цікаве. Хотів би зупинитися наступними речами. Про те, що ми, як правдиві християни, мали би такими бути у щоденному житті, насамперед завжди маємо бачити духовні істини. Владика Борис Гудзяк, пишучи свою працю, говорить про те, що є певний перехід. Мала дитина бачить ангела з крильми, бачить хоругви, бачить благословення священника, іконостас. Для неї це все є важливим, тому що вона так пізнає Господа Бога через певні зовнішні речі. Однак має прийти наступний момент за допомогою церкви, батьків, цілого суспільства. Вона має перейти наступний крок, щоб, бачачи благословення, не тільки лише має прийняти своє життя, замкнутись і жити для себе. Має робити добро. І тому, можливо, хтось і може в певний спосіб робити комерціалізацію цього свята. Однак важливим є наступне, що український народ, він має ці багаті традиції. І я б так охарактеризував в загальному, що це є різні засоби, які є втілені в життя для того, щоб від малого до великого підвести, ввести, дати зрозуміти важливість цього дня, важливість цієї події. І тому ці всі засоби насамперед треба розуміти як втілення в щоденному житті розуміння Христового Воскресіння. Ну, переборщення можуть бути в різних напрямках і сферах, однак важливим є пам'ятати чистота душі, приготування піст і святковий стіл, єднання з Господом Воскреслим. Основні атрибути, тобто база, основа завжди мають бути. Я би хотів ще чуть-чуть доповнити те, може хтось, я розумію, є люди різних, доказав, різного гатунку, які є, мають, є, не мають. Але коли людина своєю працею заробила на це все, і скупила, і доказав Господь, і це благословив. І коли вона свої праці здобула чесно і поставили для себе, вона практично воздає хвалу Богові, що вона здорова, вона працювала, вона заслужила, аж їй Господь дав цей дар. Це все, що є, це є дар Божий. І все дано для, вся їжа, вся страва дано для людини. І вона повинна дякувати, молячись і так далі,
рано стоячи, побачить свій дякую. Маєш страву — дякую. Молися, помолися, і є така Господня молитва «Отче наш». Молися, і сказано, і прости нам провини наші, як ми прощаємо винуватців наш. Ми повинні навчитися цього турбування і дякувати Богу і за їжу, і за ближнього, і за сусіда. А як навіть маючи більше страви, то ми повинні поділитися з ближнім своїм. Адже ж колись так і було, і тепер є, де приходять і в церквах, і так далі, приходять бідні, убогі, каліки, немічні, як говорить, всі відійдіть Царство Небесне, як говорить Іван Златоустий. Всі відкрито двері Царства Небесного, відійдіть, але майте любов, покайтеся. Дякую, дуже дякую. Ми готові показати українські ознаки Великодня – це гаївки, народні елементи свята. В селі Біла працівники сільського будинку культури щороку організовують і проводять такі гаївки разом з Білецькою громадою. Давайте подивимося. Там у Білі на горбочку, на горбочку стоїть церква на весна, красна, зілля, зелененьке. Гей, дівчата, весна, красна, зілля, зелененьке. Гей, дівчата, весна, красна, зілля, зелененьке. Гей, дівчата, весна, красна, зілля, зелененьке. Принесла нам прямому ефірі, телефон студії 43-39-00. Скажіть, шановні отці, а от наскільки різними відзначення Великодня у різних церковних громадах? От у ваших, греко-католицькій, автокефальній, православній. От чим вони відрізняються? І взагалі цікаво, чи відрізняються якісь відмінності святкування, наприклад, в різних районах області? От ви різні, представники різних гілок християнства. Мені цікаво, чи є щось відмінне? Наприклад, я не бачу цьому відмінності, бо всі ми виросли тут, і всі ми маємо, своїх представників духовних наставників, духовне керівництво, але зміни в традиційному, пасхальному і в канонах, і все, нічого не міняється, все йде своєю чередою. Тобто вони подібні? Не то, що вони одинакові, там нічого немає змінного, і піснеспів, і все відбувається традиційно, і духовно, і, я б доказав, і в літургійному все відбувається. Дякую. І по свята Пасхи, ті самі молитви, давайте та все. Там немає нічого відмінного. Дякую. Отже ж, ієрархія є різна, але святкування літургічне все є те саме. І літургія Івана Златоустого, і відправи, четверга, п'ятниці, Великої Суботи є всі ті самі. Тому що в такий спосіб, отже ж, ми є Східня Церква і прославляємо Христа Воскресло, Христа, який страждає, і також народні звичаї, які охристиянізувалися, тобто їм
подалося правдиве розуміння через призму християнської віри, що ми вже не поклоняємося силам природи, а поклоняємося Христу, який провадить усе, і в тому числі сили природи, літургічно все є те саме. Скажіть, будь ласка, в нашій країні церква відділена від держави, але Великдень є державним святом. Чи це добре, чи так має бути? Адже ж держава, що таке держава? Задаємо ми собі питання. Держава – це і люди. А що таке люди? Та навіть церква. Церква складається з чого? З людей. Якщо люди би не ходили до церкви, і апостол Павло чітко ясно в своєму посланні, ви є храм Духа Живого. Кожна людина – це є храм. Вже в душі в людини є закладена душа. І поки душа існує в тілі, то ти людина працює, функціонує, творить, мислить. Вона, буду кажу, хоче жити вічно, оце закладено в людину. І сама, як і церква, так і держава, адже ж ті, що в державі працюють, що вони не християни, так само, хіба може є, там є безвірні, які шукають різних способів, щоб це якось роз'єднати, посварити, буду кажу, не допустити, або шукають різні компромати, або якісь наклепи, або якось так далі. Але проти Христа, проти Христової Божої Церкви, яку він її заснував голова, немає компромату, бо він безгрішний. Я мушу вас трохи зупиняти, я перепрошую, час швидко йде, але хочеться дуже багато почути, поговорити, і час реклами скоро буде. У сучасному суспільстві простежуємо певні феномени, насамперед те, що намагаємося зосередити свою увагу на тому, що ми бачимо. Деякі тенденції. Люди хочуть відділити життя духовне, це є окреме, це є в храмі чи біля храму, матеріальне і життя інакше. Правдивий вимір людини є наступний. Людина може бути вповні людиною тоді, коли вона в єдності з Богом перебуває у всіх вимірах свого життя. Чи вона спить, чи вона щось вдома працює, чи на роботі, де б вона не була. Вона завжди ходить під Господнім оком. І тому відділяти ці речі є недобре. В Старому Завіті євреї мали теократичний устрій свого суспільства. Коли вони захотіли царя, трошки вийшло їм не так. Але коли вони мали теократичний, що Бог їх провадив, для них це було добре. І тому важливим є, щоб права і гідності людей, які визнають Христа, щоб вони були збережені, щоб вони могли жити християнським життям скрізь. Я вам, шановні оці учасники програми, щиро дякую. Давайте так і поступимо, як ви натякнули. Зараз матеріальна частина нашої програми, невеличка реклама. Реклама. Це «Межа правди». Працюємо в прямому ефірі. Генеральний партнер нашої програми – будівельна компанія «Креатор Буд». Компанія, якій довіряють. Таким є її гасло. Телефон студії незмінний 43-39-00. А тема сьогоднішньої розмови – Великдень, Воскресіння Ісуса Христа, найбільше християнське свято. Давайте продовжимо розмову, але спочатку послухаємо глядача. Доброго вечора. Ми вас слухаємо. Говоріть, будь ласка. Христос Воскрес. Воістину Воскрес. Воскрес. Скажіть, будь ласка, чому кожного року свято Пасхи відмічають в різний час? Дякуємо. Дуже важливе питання, і в ці дні завжди говорять про єдність і об'єднання. Я, з вашого дозволу, потім продовжу думку нашого глядача. Чому от зараз греко-католики і православні в один час, і цього року, і іншого, але бачите, цього року католики святкують в інший час. Набагато, люди кажуть, католицька Пасха була набагато раніше і дуже заскоро, а наша трохи запізно. Чому так, прошу? Значить, коли ми читаємо такий науковий духовний твір, дослідження Юліана Катрія, це є монах Чинницького Василія Великого, він написав книгу «Пізнай свій обряд». Саме в ній ми можемо прочитати і в багатьох інших джерелах про те, які були початки святкування Пасхи. Перші християни святкували Пасху. Єдине, що вони святкували її в різний час. Коли була та певна така напруга між юдео-християнами і геленістами-християнами, тобто ті, які були з юдаїзму, вони намагалися ще зберігати закон Мойсея. А геленісти, отже ж, бачили, що вже закон Мойсея – це вже той, який пройшов. Христос приніс новий закон, закон благодаті. І тоді на Нікейському соборі 325 році було постановлено, щоб святкувати Пасху в першу неділю після повного місяця, який настає після весняного рівнодення. Це є від єврейського 14-го Нісана, а по-українськи це є від 21 березня.
І що є важливим, що ми маємо різні календарі зі Східною церквою, отже ж кожною, чи автокефальні, чи Київського патріархату, чи інші гілки православ'я. Отже ж, ми маємо той юліанський календар, згідно якого ми разом святкуємо, і відносно нього визначається Пасхалія. Одначе Латинська церква від папи Григорія 13-го, 1582 рік, був введений Григоріанський календар, і він різниться вже у два тижні. Він хоч є і більш точніший, але в певний спосіб, що це означає? Означає, що ми є відділені вже на півмісяця від Пасхи, яка настає, отже, чи в нашому обряді, чи в їхньому. І є спеціальні пасхалії, де вимірюється, коли настає повний місяць. І якщо він настає, отже ж, це ми маємо, наприклад, після 21 березня, тоді Пасха і у квітні. Якщо пізніше, переноситься аж тоді на місяць. І тому, власне, сьогодні ми бачимо це досвідчення, така велика різниця між Пасхою в католиків і в східних церквах. Я би ще хотів трошечки доповнити тим, доповніть і скажіть, продовжіть. Дві хвилини. Одна хвилина. Одна буде одна. Добре. Правда в тому, що іудеї ніколи не змінювали свої Пасхи. Якщо, наприклад, я так доведу коротенько. Якщо, наприклад, повнолуння припадає в п'ятницю, євреї завжди будуть робити Пасху в суботу. Якщо припадає в суботу, теж буде в суботу. Якщо вже припадає повнолуння в неділю, то йде цілий тиждень. Тобто круг аж до суботи, вони інакше не справлять Пасху, вони ніколи не зроблять переступу. Тим числі і Східна церква, тобто православного обряду, завжди так. Якщо припадає, наприклад, Пасха єврейська припадає в суботу, а це є Лазарова субота, зразу через тиждень у нас появляється Пасха. Після єврейської Пасхи обов'язково ми ніколи традиційно, якається відколи, від 325 року, коли був собор, ми ніколи в нас в східному обряду не змінювалася Пасха. Час, я вам дуже вдячна, час злітає. Скажіть, будь ласка, от коротко, на вашу думку, чи можливий, чи потрібний отакий перехід спільний на один календар і об'єднання? На мою думку, очевидно, що багато би речей могло спроститись в духовному житті для людей. Але щоб ці речі могли настати, тут треба ще підняти питання екуменізму. Це означає поєднання церков, щоб всі були одне стадо. І цей процес непростий, тому що тут заторкуємо всіх християн цілого світу. І якщо, наприклад, хтось ще не готовий до цього процесу, до цього об'єднання, очевидно, що коли всі об'єднаються, а тут когось залишимо, воно буде недобре. Я зрозумів. Такий спосіб. Дякую. По-перше, треба, щоб відбувся собор високих архієреїв, скликання доказав Вселенського собору, щоб зійшлися як православні, католицькі, східні обряди, я маю на увазі, і щоб це питання рішали, так як вони на першому, другому, третьому і так далі соборах, щоб це піднімалося питання на високому духовному рівні і тим самим зближували людей, самі себе зближували, людей зближували. Ну, але в нас і пори року є різні, розумієте, так само це є традиційно, ми неможливо, навіть і поляки, цього року з них сніг випав, і вони дуже падкували тим, що вони Пасху так дуже скоро посвятили, краще ліпше ми безправославними, чим снігові і так далі. На час завершено. Скажіть, будь ласка, 40 днів після Воскресіння до Вознесіння – це час Великодня, Великодній час. Що за цим і що ви побажали? Прошу, ваші слова завершальні. Дорогі Христі, брати і сестри, найперше хочу у ці святкові, торжественні, величні дні Воскресіння Христового передати вітання і благословення, також молитву від нашого духовного батька, архієпископа митрополита Василія Семенюка. Щоб у вашому житті, хотів би побажати, завжди була присутня віра. Віра дає нам силу до життя. Віра просвітлює наш розум. Віра і розум – це є два крила, за допомогою яких людина піднімається до Господа Бога, тобто сповняє волю Господню. І ці святкові дні, що Бог нам дарував, це є нагода, щоб ми увійшли в життя Христа, в життя Бога, який каже: «Я є дорога, правда і життя. Хто в мене вірує, навіть коли помре, житиме». Знову ж таки, в апостола Павла ми читаємо: «Якщо Христос би не воскрес, марна наша проповідь, марна ваша віра, але Христос таки воскрес. Бажаю щастя, здоров'я, Божого благословення, щоб ми всі разом могли будувати Україну. Тому що Україна починається не десь далеко, але від кожного нашого серця, від нашого ставлення, від нашої віри, від того, в який спосіб
ми живемо в щоденному житті. Саме тут ми будуємо той великий народ. Боже благословення для всіх вас. Щиро дякую і ваші завершальні слова. Як достоятель церкви Української автокефальної православної церкви Воздвиження Чесного Креста, я особисто від себе, від своїх парафіян і громади і так далі, хотів би всіх вірних християн, які вірять в Господа Воскреслого, щоб вони духовно себе підносили в молитві. Це саме рано стоячи, лягаючи спати, щоб вони ніколи не забували про молитву. Батьки, матері, дідусі і бабусі, щоб вони навчали своїх дітей, онуків цієї любові до храму, до молитви, щоб вони ніколи, якається, бо тому те, що закладуть вони в дитинстві цей фундамент любові до Господа, то в кожної дитини це зберігається довічно, до смерті. А раз вони вклали це все, це значить, це є прекрасно. І я тільки би хотів побажати вам щастя, здоров'я, миру, злагоди, добробуту, бо Господь – це є мир. Господь прийшов принести мир на землю. Я зичу вам всіх земних духовних благ, хай здійснюються мрії, хай воскреслий Христос війде в ваші душі, ваші серця, ваші сім'ї, вашу родину, в нашу Україну і в наші українці, які поза межами, хай благословить нас здоров, щастя, що ми були єдиною українською сім'єю. Щастя вам, здоров'я вам. Христос воскрес, воістину воскрес. Щиро дякую і вам за участь, за те, що ви знайшли можливість і прийшли на третій день найбільшого християнського свята. Дякую глядачам, що дивилися. Дякую генеральному партнеру нашої програми. Це будівельна компанія «Креатор.Буд», компанія, якій довіряють. Співаємо, друзі, великоднім колі і Господа воскреслого молім, щоб обновився весною щастя і долі наш рідний край, наш дім. Христос воскрес, воістину воскрес. Щиро дякую ще раз за участь в програмі. Так хотілося. Хочу запитати, от кажуть, Христос воскрес і відповідають, воістину воскрес. Що означає? Чому саме так? Ну чому саме так? Генеральний партнер програми – будівельна компанія «Креатор.Буд». Компанія, якій довіряють.